Усі частини української серії ігор «Метро» розповідають про події на теренах Росії. Проте, на щастя, цей сесій дуже детально прописаний завдяки широкій серії книг. І на відміну від творів за «Сталкером», ми можемо брати романи та повісті «Метро 2033» як орієнтир при дослідженні ігрового лору. Адже автори цієї серії більш-менш дотримуються канонів даного всесвіту, на відміну від сталкерських творів, де у кожного письменника зона не схожа на якусь іншу. І як і переважна більшість країн, наша рідна Україна поглинула в полумі так званої війни безпереможців. Яким чином нечисленні уцілілі українці виживають на теренах постапокаліптичної України? Які міста та поселення вижили? Та із якими небезпеками доводиться боротися їхнім жителям? Все це я розповім у цьому відео. Ви на каналі «Радіаційний сектор», оповідь веде Влад. І розпочинаємо! У всесвіті гри «Метро 2033» події відбуваються в альтернативній реальності, де у 2013 році розгорілася Третя світова війна із застосуванням зброї масового ураження. Все почалося із конфлікту між Ізраїлем та Іраном, де перший наніс превентивний удар. Це запустило ланцюгову реакцію застосування ядерних ракет, де з часом основними учасниками світового конфлікту стали США, Росія та Китай. Країни НАТО перекинули частину свого військового контингенту до Прибалтики для здійснення навчальних маневрів. Проте Росія неправильно зрозуміла це і завдала превентивного удару по Європі ядерними бомбами. Але всі вони були збиті натівськими ПВО. Багато ракет впали без детонації на територію України та Білорусі, що викликало колосальне підвищення радіоактивного фону. В Україні почалися заворушення, що призвело буквально до громадянської війни. До Києва навіть ввели танки. Внутрішній конфлікт тривав всього кілька днів і був доволі в'ялим. Безпосереднє бомбардування території України розпочалося 9 липня, коли світовий конфлікт розгорнувся вже наповну. США застосувала тактику випаленої землі та превентивних ударів, тому американські ракети градом впали на Європу та Росію. Зрозуміло, що таке активне застосування зброї масового ураження призвело до неминучих наслідків. Бомбардування спричинило коливання водних мас в Середземному морі. Значна частина води перемістилася до Чорного моря. Території Криму стали затопленими. І в результаті він був відділений від материкової України та став островом. Українська столиця мала третій метрополітен на момент відкриття у 1960 році у СРСР після Московського та Ленінградського. Київська підземка стала укриттям та новим домом для багатьох жителів міста, яким вдалося врятуватися в судний день. Взагалі, Києву насправді дуже пощастило в тому плані, що дамби Київського моря не були зруйновані. Інакше це неодмінно викликало б не просто затоплення метро та бункерів в околицях, але й знищення переважної частини міста, яке стало б непридатним для життя навіть після спаду радіаційного фону. Вода ріки Дніпро стала надзвичайно радіоактивною та отруєною, але багато жителів пристосувалися її пити, хоча це неодмінно призводило до розвитку хвороб. Поверхню міста захопили мутанти, а все життя відбувається тільки на уцілілих станціях метро. Лишень сміливці-сталкери час від часу виходять на поверхню, аби досліджувати її на наявність будь-яких речей, які могли б згодитися уцілілим в метрополітені. Події судного дня відбувалося в Києві точно таким же самим чином, як і в Москві. За хвилин 15 до початку бомбардування міста почала гудіти сирена небезпеки. Місто охопила паніка. До метро хлинули маси народу. За декілька хвилин до удару гермодвері на станціях зачинилися. Їх заборонили відкривати навіть опісля кількох діб. Ті, кому якимось чином пощастило врятуватися, будучи на поверхні Києва, стали приреченими на смерть від опромінення. Зрозуміло, що представники місцевої влади в переважній мірі врятувалися. Але дуже швидко вони стали неспроможними контролювати ситуацію в київському метро, а влада перейшла до різного роду угруповань. На деяких станціях утворилося самоуправління на чолі із місцевими авторитетами. Для забезпечення проживання в київському метро, як і в московській підземці, існувала система вентиляції повітря, електрогенераторів та фільтрів для питної води. Якимось чином людям вдалося через кілька років налагодити вирощування овочів та худоби, бо запаси консервів скінчилися дуже швидко. Щодо худоби, то ними стали
переважно свині, а також навіть окремо вирощували щурів на м'ясо, а небагатий перелік овочів обмежувався лише картоплею. Основний раціон живлення становили все ж таки різного роду гриби. На момент катастрофи київське метро нараховувало 3 гілки, 51 станції та 3 депо. На відміну від московського метро, доволі незначний відсоток станцій стали непридатними для проживання, що може свідчити про куди менш активне бомбардування столиці України, ніж Москви. Зрозуміло, що серед них 4 станції естакадні, тобто розташовані на поверхні, а відповідно вони абсолютно непридатні до життя. Хоча у книзі «Війна кротів» згадується, що певний час на станції Дарниця бував нігерієць Лектор, який згодом відправився у велике метро. Дивно, що закинутою стала станція Арсенальна, яка є найглибшою не тільки в Україні, але й у світі. Жителі київського метро говорять, що там виникла аномалія, яка спричиняє тимчасове вмикання освітлених ламп, які то горять, то гаснуть. І це певним чином впливало на психіку будь-кого, хто проходив повз цю станцію. Хоча з часом люди навчилися оминати аномалію, одягаючи сонцезахисні окуляри. Доволі гірка доля спіткала ще одну глибоку станцію – Шулявську. Тривалий час вона була досить густо заселеною, але військових тут не було, бо їй не загрожували мутанти з поверхні. Проте у 2023 році майже всі її жителі були знищені в результаті певного конфлікту. Одного разу на Шулявську прийшов сталкер із позивним Фідель разом зі своїм сином Ункасом, що являвся наполовину мутантом людиною у вовчій подобі. Жителі Шулявської злякалися цієї парочки, подумавши, що вони обидва можуть принести заразу в їх оселі. Місцеві їх прогнали, проте вночі розгніваний Фідель повернувся та перебив ледь не всіх, хто був тоді на станції, залишивши у живих лише старця-наглядача та його внука. І з часом Шулявська запустіла остаточно та лишилася на поталу мороку. Основними організаціями в тунелях київського метро стали Хрест та ферми і факторії. Перша являє собою найбільшу спільноту уцілілих в Україні та одну із найбільших у світі. Ця псевдодержава займає Сирецько-Печерську лінію та проміжок між станціями Палац Україна та Герою Дніпра. Про існування життя на червоній лінії представники Хреста не здогадуються, бо перехресті із неї тунелі обвалилися. Це одне із небагатьох місць, де всі станції живуть мирно, а в тунелях немає особливої небезпеки. Проте головна проблема Хреста полягає у перенаселеності всіх станцій. Люди там живуть у всіх можливих та неможливих місцях, тому для них насущним питанням є розширення територій. Об'єднання ферми та факторії займає всього 2 станції, а саме Святошин та Хрещатик. Хоч вони і знаходяться на значній відстані одна від одної, але їх жителі підтримують між собою зв'язок. На станції Святошин займаються розведенням кролів та хом'яків, на іншій живуть напівдикуни, яких називають папуасами. Вони вирощують незрозумілі мутовані рослини, які жартома називають кокосами і ананасами, а також вживають у їжу жаб. Зрозуміло, що на Хрещатику ніякого керівництва нема. Проте на Святошині є свій начальник – Матвій Олексійович. Крім того, в київському метро виникло кілька цікавих станцій держав. Серед них Січ, Нові християни, Амазонки, комуністи, організовані банди та навіть об'єднання вчених. Особливий інтерес представляє станція Берестейська, яка стала ледь не головним ринком метро Києва. Туди йдуть каравани із усіх найближчих станцій, а на берестейських ринках можна купити ледь не будь-що, в реаліях постапокаліпсиса, звісно. На цій торговій станції навіть утвердилося монархічне правління. До 2023 року всім керувала так звана імператриця, але в результаті перевороту новим самодержцем став колишній начальник охорони із ім'ям Борис, який навіть назвав себе Борисом І. Представники нових християн займають Житомирську та возвели православну віру в абсолют, ставши ледь не релігійними фанатиками. На станції Нивки живе ціле плем'я жінок-неофеміністок, які взагалі не визнають чоловіків. Але ж зрозуміло, що аби підтримувати популяцію на своїй станції, то вони часто ходять на сусідні, а також приймають гостей чоловіків саме з цією метою. Підземна Січ виникла на станції Політехнічний інститут. Зрозуміло, що її представники мають націоналістичні погляди, розмовляють виключно українською мовою та не визнають нікого, крім українців. Тут навіть вирощують кукурудзи та печуть хліб, саме з цієї кукурудзи. Керує націоналістами пан гетьман Богдан Крига, який прагне розширити свою владу на все метро. Об'єднання вчених розташувалося, звісно ж, на станції університет. Туди зійшлися уцілілі професори, студенти та інша інтелігенція із навчальних закладів із околиці, які браміни в московському метро, наші яйцеголові, поставили собі за мету зберегти надбання минулого. Проте певний вплив на університеті мають і військові, бо комусь же треба обороняти світлі голови від покручів із поверхні та кримінальних елементів зі станції вокзальна.
Під час судних днів у якійсь міській темниці ув'язнені підняли бунт та утекли до станції метро, де основна їх маса осіла саме на вокзальній. Вони дуже розширили свій вплив на західну частину червоної лінії, продаючи наркотики та алкоголь, які ж самі і виготовляли. Із їх рядів з'явилися також і мародери, що являють собою окрему спільноту. Стерв'ятники виходять на поверхню, шукаючи все, що погано лежить. Проте від звичайних сталкерів вони відрізняються тим, що ніколи не цураються обшукувати трупи людей та кидати своїх же, коли треба вшиватися. На жаль, комуністичні настрої у 2013 році в Україні ще мали місце бути, тому відповідно і в київському метро виникло своє угруповання червоноперих. Проте, на відміну від Москви, українські комуністи були малочисельні і зайняли всього одну станцію – театральну, якій потім повернули колишню назву – Ленінська. До 2023 року радіаційний фон у Києві дуже спав, і серед багатьох жителів метрополітену з'являється твердження, що пора починати відбивати поверхню у мутантів. Проте нечисленні сміливці не зустрічають ентузіазму серед більшості, яка звикла жити у своїх тісних норах. Але в будь-якому разі доля Києва куди більш обнадійлива, ніж ситуація із будь-якими великими містами на території Росії. Інформації про реальну ситуацію в околицях Прип'яті та Чорнобиля досить мало. Дивно, що ніде не згадується про стан ЧАЕС, на якій у світі метро 2033 так і не був побудований захисний об'єкт «Укриття-2». Тому над Києвом, всією Україною та Європою нависла дуже страшна загроза пробудження атомного монстра, який би завершив те, що не доробили удари зброєю масового ураження. Проте відомо, що саме в місті Чорнобиль живуть такі собі напівдикуни сектанти, які поклоняються незрозумілому божеству на ім'я Бобл. Характерною пасхалкою, яка прямо натякає на серію ігор Сталкер, є те, що ці дикуни навіть гордо називають себе сталкерами. Харків особливий тим, що має власний метрополітен, який значно менший, ніж у Києві. Проте в якості укриття він цілком згодився мешканцям цього міста. Але на відміну від Києва, життя тут вирує більше на поверхні. Бомби вдарили по місту того ж злощасного 9 липня. Але від абсолютного руйнування Харків врятував білгородський протиракетний щит, який до останнього захищав територію Слобожанщини та західної частини Росії. У результаті радіаційне зараження в Харкові було невисоке, хоча ж звісно, вже ні про яке нормальне життя на поверхні не йшлося. Крім того, з часом у місті з'явилися аномальні зони, а для того, щоб боротися з покручами, на багатьох вулицях влаштовані барикади. Місцями навіть є міні-поля та сторожові вишки. Більша частина уцілілих жителів оселилися у так званих укріплених фортах поряд зі станціями метро. У самій підземці також живуть люди, проте здебільшого це різного роду сектанти, бандити, найманці та напівмутанти. Тривалий час жителі Харкова не підозрювали про існування покручів, але через кілька років після світової війни вони дісталися і до цього міста. Тому головними силами на теренах Слобожанщини стали воєнізовані угруповання. Крім того, сталкери вимушені пересуватися крізь метро, аби уникати аномальних зон, хоча самих аномалій вистачає і в тунелях. Окрім зграї мутантів, які прорвалися крізь станцію 24 серпня, є ще так звана аномалія часу, що має змогу відправити людину на інший кінець метро, або ж взагалі відкинути назад у часі. Щодо воєнізованих угруповань, то найбільш потужним на теренах Харківщини стала організація із назвою «Лімб». Основний її форпост знаходиться у будівлі колишнього супермаркету «Восторг». Ця організація слідкує за балансом сил ледь не на всій території Слобожанщини, а для цього має мережу шпигунів та інші таємні методи впливу. Очолює дану силу полковник Гріб Шмальов, котрий і придумав таку цікаву назву для даного угруповання. Суть її полягає в тому, що так званий лімб – це коло пекла у творах Данте. Таким чином він натякнув, до чого призвели люди, особливо військові, знищивши старий світ. Його заступником, як це не дивно, став чоловік із позивним Харон. Головними ворогами представників лімбу стала не менш потужна організація «Вершники Апокаліпсису», яка також частково складалася із військових і сталкерів. Це не зовсім люди у звичному розумінні, бо вони потрапили під вплив психотропної зброї, літак із якої розбився на території Харківщини. На озброєнні у вершників є навіть старі вертольоти Мі-24, а їх метою стало протистояння із жителями харківського метро у намаганні дістатися до підвалів Держпрому, в яких зберігався запас вибухівки для підриву всього метрополітену. На теренах Харкова виникли ще деякі цікаві організації. Значну частину економічного обігу контролює
так звана торгова конфедерація, яка має значні запаси продовольства та краму. Її торговці постачають свинину, курятину, різного роду грибні чаї та навіть козяче молоко і сир. Крім того, конфедерати контролюють значного розміру невільничий ринок, який розташований на території площі Конституції. У 2033 році розширюється та приєднує станцію радянської армії, яка в реальному житті у 2016 році була перейменована в армійську. Важливу роль у харківському метро має спільнота грибники, бо саме гриби стали основною провізією, як і в будь-якому іншому метро після апокаліпсису. Проте, окрім звичайних ясних грибів, їх торговці часто постачають наркотичні галюциногенні гриби на підпільні ринки. Такі специфічні наркотики харків'яни дістають, співпрацюючи із Санкт-Петербургом та легендарними полярними зорями. Тобто серед грибників чимало досвідчених караванників та сталкерів, які здійснюють експедиції на сотні та навіть тисячі кілометрів. Окрім вище названих організацій, є ще чимало дрібних угруповань. Наприклад, в харківському метро є свої об'єднання комуняк та нацистів. Перші представлені у вигляді організації «Червона капелла». Вони розташувалися на станції «Московський проспект», яка теж у реальному житті перейменована і отримала назву «Турбоатом». Також певна частина харківських червоноперих розташувалася на тепловій електроцентралі номер 3. Ну і зрозуміло, що окрім побудови комунізму та так званого «світлого майбутнього», вони ще борються із неонацистами із СС «Слобода». Харківські неонацисти зайняли станцію імені Масельського та форт номер 30. Проте, на відміну від неонацистів із Москви, вони воюють тільки із комуністами Червоної капелли, а з рештою угруповань дотримуються нейтралітету. Аналогічно Києву, вчені мужі, що вижили після судного дня, зайняли станцію університет та мають ту ж саму мету, що й наукове об'єднання в київському метро. Їх лідером став біолог та професор Михайло Альбертович Потанін. Чомусь у харківському метро після апокаліпсису виникло аж знато багато всіляких релігійних об'єднань. Серед них є навіть відроджене Біле братство та мусульманське об'єднання Вахабіти. Представники першого сповідують дуже спотворний прообраз християнства та навіть практикують жертву приношення. Окрім цих двох, є ще спільнота Плем'я та Сатаністи. Представники племені являють собою секту білих вудуїстів. На своїй станції маршала Жукова, назва у реальному житті «Плац спорту», вони займаються ритуалами чорної магії та навіть приносять у жертву дітей. Проте Плем'я намагається дотримуватися нейтралітету із рештою угруповань. Їхнім лідером являється фанатик із назвиськом «Хірург». Сатаністи, зрозуміло, поклоняються Сатані та зайняли станцію архітектора Бекетова. В основному вони займаються тим, що чекають пришестя так званого Бафомета, що являється одним із демонів сатани. Найбільш незвичайним угрупованням у харківській підземці є діти Атома. Люди на станції Наукова мутували через значний рівень радіації. Їх тіло покрилося шерстю, проте вони не втратили людську подобу, бо в переважній мірі неконфліктні. Цікаво, що в харківському метро є навіть свій комплекс метро 2, настільки ж міфічний та загадковий, як і його московський аналог. Говорять, що десь неподалік станції Київська є засекречений військовий об'єкт. Ці тунелі навіть на момент 2030-х років ніким не досліджені. Також цікавим є те, що неподалік від самого міста розташувався хутір так званого пана Сашко, або ж Олександра Олександровича Олександрова. Він вважає, що рано чи пізно станеться зомбі-апокаліпсис, тому обладнав свою ділянку високими мурами та пастками, а також навчив всіх жителів хутора, як боротися із живими мерцями. Проте у всесвіті гри «Метро 2033» згадки про ходячих мерців відсутні, тому пана Сашко можна вважати за звичайного божевільного, хоча його навички та захищене помістя неодмінно допомогли йому та його сім'ї вижити у складних післявоєнних умовах. Точне розташування хутора невідомо, але є натяки на те, що пан Сашко розмістився десь на північному сході від міста Мерефа. Під час світового конфлікту Луганськ міг стати потенційною точкою атаки зброєю масового ураження, бо місто мало чимало важливих промислових підприємств. Але благо, вони працювали не наповну, тому Луганськ бомбили не настільки активно, наскільки могли. Більше всього в місті постраждав Луганський залізнодорожній вокзал та завод імені Пархоменка, а також авіаційний ремонтний завод. На місці Луганського автовокзалу та патронного заводу навіть виникла ціла радіоактивна воронка після прямого влучання ракети.
ракетами. Південь міста став абсолютно непридатним для життя через радіаційне забруднення. Дрібна річка Луганка розлилася і затопила своїми водами чимало житлових районів. Парк, який відносився до Інституту культури, значно розширився і став обителю для різного роду мутантів. Місцеві сталкери намагаються його обходити, тримаючись якомога подалі. Загалом в Луганську налічується три основних групи уцілілих – центрові, східники та тепловозівці. Центрові – це вцілілі із центральної частини міста, а східники, відповідно, зі східної. Центровики свого часу мали значні проблеми із мутантами, які постійно їх атакували. Тому одного разу вони спробували захопити завод «Луганськ тепловоз», де поселилася община тепловозівців, але їм вдалося відбитися від центровиків. Тепловозівці же являли собою невелику групу вцілілих мешканців Луганська, які поселилися у заводському сховищі Луганської міської багатопрофільної лікарні номер 2. Також у цьому бункері оселилася й група військових. Разом вони пережили цілу епідемію та чимало нападів як мутантів, так і інших людей. Кінець кінцем військові порадили знищити автомобільний міст неподалік їх сховища, що був основним шляхом, яким користувалися їх вороги. Тепловозівці так і вчинили, і з тих пір напади на їх общину на деякий час припинилися. Одеса майже не постраждала від зброї масового ураження. Проте через епідемії, напади мутантів та постійні протистояння ворогуючих місцевих кланів до 2033 року в місті лишилося всього 1500 жителів. Одесити живуть на поверхні та не використовують костюми хімзахисту та протигази. І з часом угруповання зброярів, які захопили владу в місті, перейменували його в Нову Одесу. Одна із експедицій так званого Метрограду, тобто київських сталкерів, дісталися до Одеси в лютому 2033 року. Кілька киян лишилися на тривалий час, аби допомогти місцевим обороняти прибережні райони від навали гігантського спрута, який начебто виліз із темних вод Чорного моря та тероризував міщан. Хоча віриться в цю історію слабко. Один із великих промислових центрів України майже не постраждав від ударів зброї масового ураження. Більшість заводів ще працюють, хоча й далеко не наповну, продовжуючи випускати в повітря сотні тонн шкідливих випарів. Через зростання радіоактивного фону по всій Україні, а також через значне забруднення міста відходами промислового виробництва, мало хто доживає тут до старості. У книзі Нікіти Аверіна «Крим-3» згадується, що місто контролюється так званими бойовими вегетаріанцями. Це доволі неординарне угруповання, яке бореться із мутантами-трупоїдами, тоді як із людьми намагається не конфліктувати взагалі. Екологічна ситуація у Запоріжжі настільки жахлива, що трава навколо міста має всі кольори веселки, а ті, хто проходить повз, неодмінно мусять одягати протигази, аби захистити себе від шкідливих випарів. Доля цього міста всіяна загадками, а чогось конкретного відомо мало. Херсонська область потрапила під удари різноманітної ядерної та бактеріологічної зброї. Врятувалися лише нечисленні щасливці, які заховалися у бомбосховищах або ж де через випадковість біологічне та радіоактивне зараження стало не надто суттєвим. Після війни Херсон із часом став закинутим через зараження так званою ерчумою, хоча агресивна фауна теж неодмінно цьому посприяла. Життя в межах міста є тільки в Острозі, на карантинному острові. Каховська гідроелектростанція була зруйнована із невідомих причин, тому шлях із Херсона в Запоріжжя став затоплений водами Дніпра. Околиці вздовж траси М-14, що веде в Мелітополь, перетворилися на смердючі дреговини, які населяють різного роду мутанти. Кримський півострів згадується у книгах «Дорожні знаки», «Останній похід» та «Шлях проклятих», а також йому присвячена ціла трилогія Нікіти Аверіна «Крим. Остання надія». Основними угрупованнями, що контролюють більше всього територій, являються Козацька Січ та Бахчисарайське ханство. Також у вересні 2033 року виник так званий «Союз вільних міст», куди увійшли Сімферополь, Ялта, Старий Крим, Феодосія, Аджим-Шукай і Керч.
Найбільшою спільнотою в Криму є Козацька Січ, яка захопила у свої володіння велику територію в більш ніж 5 тисяч квадратних кілометрів. Очевидно, що серед них панує ідея відродження козацького устрою. Проте поводять вони себе не як славнозвісні запорізькі козаки, бо збирають данину із незалежних поселень, що межують із територією Січі. Якщо ж поселення не захоче платити їм данину, то вони знищують його, забираючи те, що їм треба, та навіть більше силою. Їх релігією стала цікава суміш християнства та язичницьких вірувань, що має назву «релігія неграмотності». Бахчисарайське ханство, відповідно, займає місто Бахчисарай, а також поселення в його околицях, і прагне до відродження Кримського ханства. За своєю потужністю та чисельністю, це друге угруповання після Козацької Січі, яке об'єднало собою всіх кримських татар на півострові. Ханство теж час від часу збирає данину із незалежних поселень, проте, на відміну від козаків, не знищує його в разі небажання жителів платити її, а продає це поселення під владу сектанта організації «Сірого світла» із Чуфут-Кале, середньовічного міста-фортеці на південному заході Криму, які розпоряджаються жителями купленого поселення, як забажають. Союз вільних міст являє собою майже точну копію середньовічних бюрських міст. Столицею цього союзу виступає Сімферополь, де є легальною работоргівля та проституція. В іншому великому кримському місті Севастополі також є кілька цікавих спільнот уцілілих. Зокрема, у південній бухті Севастополя стали на причал американський есмінець «Мастін», а також крейсер «Адмірал Лазарєв», екіпажі яких навіть організували спільне поселення. Це один із небагатьох прикладів, коли люди, які нещодавно ненавиділи один одного і готові були знищувати цілі міста свого ворога ядерною та біологічною зброєю, сьогодні об'єдналися заради спільної мети – виживання у постапокаліптичному світі. Якось цим військовим вдалося пристосуватися до підвищеного радіоактивного фону, тому по факту вони стали напівмутантами, на яких полюють Козацька Січ та Бахчисарайське ханство разом із ополченням і Союзу вільних міст. Іншими людьми, які також пристосувалися до життя в умовах підвищеної радіації, є так званий клан поштарів. Розташувалися вони в колишньому курортному місті Джанкой. Їх особливістю є те, що представники клану є генетично вдосконаленими людьми, що дозволяє виживати їм у суворих умовах постапокаліпсису. Глобальна мета листонош – відновлення цивілізації. Тому вони доставляють пошту різним кримським спільнотам, тим самим підтримуючи між ними зв'язок. Часто густо представниками цього клану стають діти, яких жителі незалежних кримських поселень віддають місцевим генетикам, аби ті пристосували їх до життя в умовах підвищеної радіації. Це стало також причиною ненависті з боку Козацької Січі та ханства, які почали полювання на клан поштарів, а пізніше до боротьби із напівмутантами приєднався і Союз вільних міст. Також є спільноти уцілілих в містах Судак, Євпаторія, Балаклава, а також на мисі Казантип. У Балаклаві люди виживають на закинутій базі підводних човнів об'єкт 825 ГТС. Євпаторія являється незалежним поселенням. Судак контролюється спільнотою Колесо, які гарно укріпили місто, тому ні мутанти, ні бандити їм не загрожують. На мисі Казантип виникла так звана Республіка Казантип, котру організували нащадки відпочивальників, які свого часу бували на славнозвісному фестивалі. Усім відоме курортне місто Коктебель було знищене і вцілілих там немає. Мис Тарханкут, який колись був шахтарським містечком, також був зруйнований через наступ біомаси, яка виникла через удари секретною біологічною зброєю під час війни. Переважна частина східного узбережжя безлюдна, а малочисельні поселення на берегах Азовського моря стали знищеними мутантськими навалами. Про західну та центральну частину України майже нічого не відомо із книг за Всесвітом «Метро-2033», оскільки в результаті світового ядерного конфлікту клімат змінився і в Західній Європі настав льодовиковий період, то можна вважати, що клімат Західної України став куди більш суворішим. Неодмінно, що за межами міст життя б тривало, але враховуючи підняття радіаційного фону, то воно точно ніколи б не повернулося до минулого порядку. Відомо лиш про вцілілого відлюдника-телепата, який оселився у колишньому парку Софіївка в Умані. Він характерний тим, що розважається із тими, хто проходить повз Софіївку, граючи із ними в різного роду інтелектуальні ігри. Більше нічого про Захід і центр України не відомо.
Навіть не будучи безпосередньо втягнутою у світовий конфлікт, Україна значно постраждала і сповна відчула на собі наслідки застосування зброї масового ураження. Хоча, якби у світі метро 2033 наша країна лишила б за собою статус ядерної держави після здобуття незалежності, то її доля була б куди гіршою. Адже б усі ворогуючі країни сприймали б її як потенційну загрозу. Проте в будь-якому разі, нехай війна залишиться тільки у відеоіграх та кіно. Бажаю мирного та чистого неба, бережіть себе і Україну. Кінець зв'язку.